єднань Духа Святого, нехай буде з усіми вами. Як звичайно, святкуємо чергову неділю Христового Воскрешення, і особливим чином молимося за нас самих, за нашу парафію, за всіх, хто тут присутній, хто долучається з нами через інтернет, за тих, хто потребує нашої молитви супольності. Як нашу ділувати Евхаристію добро щирий і пльоний, перепрошуємо Бога за наші слабості і грехи. Сповідаюся Богу всемогутному и вам, братья и сестры, что совершил я верный, думкою, словом, ушибком и заневанием. Моя вина, верная и вина. Тому прошу найсвятейшую, за всю Панну Марию, усіх анgelов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай смилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведя нас до життя вечного. Аминь. Читання книги «Мудрости Соломона». А
Проч цябе няма Бога, які знаходзіцца аб усім. Таму ты не павінен даказваць, што судзіш справядліва. Твоя моц – гэта пачатак справядлівасці, і твоё панаванне над усім робіць цябе ласкавым. Ты паказваеш магутнасць, калі не верыш у дасканаласць твоёй моцы, і выкрываеш дзёрзкасць тых, хто яе усведамляе. Ты ж, маючы ўладу, ласкавасці судзіш і вельмі далікатна кіруеш намі. Калі ты пажадаеш, маеш моц. Такімі справамі ты навучыў народ свой, што справядлівы павінен быць ласкавым, і даў сваім сынам добрую надзею на вяртанне пасля грахоў. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Пане, ти добрий і милосердний. Пане, ти добрий і милосердний. Ти, Пане, добрий і вибачаєш. Шмат милостивий до всіх, хто тебе закликає. Почуй, Пане, молитву мою. Прислухайся до голоса моего моления. Пане, ты добрый и милосердный. Усі народи, створені тобою, прийдуть і поклоняться перед твоїм обличчям, Пане, і будуть прославлять ім'я Твоє, бо Ти великий і чиниш суди. Ти Бог, Ти одиний. Пане, Ти добрий і милосердний. Пане, Ти, Пане, Бог милосердний і ласкавий. Шмат милостивый, долго терпеливый и верный. Погляди на меня и смилуйся надо мною. Пане, Ты добрый и милосердный. Читання послання святого апостола Павла до римлян. Брати, Дух допомагає у слабостях наших, бо ми не ведаємо, об чим треба молитися, але сам Дух заступається за нас стагнаннями невимовними. Той же, хто дослідує серце, ведає, яка думка у Духа, бо Він заступається за святих по волі Божій. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Благословенный Ты, Отче, Пан неба и земли, бо Ты открыл таємниці володарства детям. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія Павла до Матвія. Слава Тобі, Пане. У той час Єсус пропонував людям іншу приповідь, кажучи: «Володарство небесне подобно до чоловіка, який посіяв добре насіння на полі. Коли ж люди спали, прийшов ворог його і посіяв між пшеницею колосовник і пішов. Коли ж зложена зайшла і дала плод, тоді показався колосовник. Прийшовши слуги господаря дому, сказали йому: «Пане, ті ж недобре насіння посіяв ти на полі своїм, откуль же на їм колосовник?» І він же сказав: «Ворог зробив це». А слуги сказали йому:
хочаш мы пойдзем выпалаць яго? Але ён сказаў: не, каб, выбіраючы каласоўнік, вы не павырывалі разам з імі пшаніцы. Пакіньце расці разам тое і другое да жніва. І ў час жніва я скажу жняцам: збярыце спачатку каласоўнік і звяжыце яго ў пучкі, каб спаліць, а пшаніцу збярыце ў гумно маё. Гэта слово Пана. Слава Тебе, Христе. Торговый раз Єсус істотне, істинне чоловічого життя наближає до допомоги приповісті. І приповісті про сеяння, про урожай, про то, як повинен рости. І не глядячи на те, що в цій приповісті вже тисячі років, мені здається, вона нисколько не перестала бути актуальною, а в некоторых аспектах, може, особливо актуальна так само і в наші дні. Думаю, що найчастіше, розважаючи про вартості життя, розважаючи про ідеали, про християнство, ми все ж таки этой вартості уявляємо як такий досконалий сад, де все промерено, пролічено, продугледжено, де сонце заходить, де розсада вже затримується, які квітки ростуть раніше, які пізніше. І для Бога, конечно, гулять, глядеть на такий сад велика приємність. Важно, наскільки світ гармонічний і досконалий. Але сьогоднішній приповісті Єсус все ж таки показує, що речовість життя вона не така досконала, як нам би навіть і хотілося. І нам все ж таки більш хаотична. У їй є речовісності, які не завжди ми у стані продуглець. І, быть може, нам би простіше було жити по-християнську, коли б було тільки чорне і біле. Коли б було тільки можливість або я християнин, або не християнин. А в этом житті є нашмат більше кольорів. І навіть чорне і біле, воно не завжди так виразно. Якщо є які там тіні, полтіні, оттінки, шере і чорне і біле. Хто з вас вірить? Невідомо. І тих шерих кольорів так само не шмат. А волі кольорів, безумовно, є вільний шмат. І тому з одного боку розумом, быть може, вельми часто ведає, що треба робити, що треба вибирати, на чого треба імкнутися. А з іншого боку, кожен з нас неоднойче переконується в тим, що не завжди нам виходить вибрати те, що лічимо за необхідне, що лічимо за вартість. І тому сьогоднішня приповідь якраз ілюструє гэту речаїстість, багату речаїстість, в яких є не тільки один господар, як висвітляється. Зауважте, будь ласка, що колосовник, який вдалося ворогу посіяти, і вдалося у той момент не тоді, коли проспав той господар, який сіяв, а інший, кажется, сьогоднішнє Євангеліє. Это значит, что от того, який буде урожай на конкретном поле, залежить от шмат таких людей. И слово «поле» и «человек», кажут, что на арамейской мове, это слово вельми подобное, вельми сугучное. И в некой ступени варто так само зауважить то, что этим полем, про якое говорка в сьогоднішньому Євангелії, може бути любий чоловік. І, до сьогоднішнього дня поле, кавалок земли, это завжди является некой особливой вартостью. У некой ступени можно сказать, что усі войны, які відбуваються на землі, а відбуваються амаль що безперепинно, як ми ведаємо, це завжди войны за некий кавалок, за некую простору. Коли это міжнародні войны, то это за простору іншої країни. Але войны бувають все ж таки інші. Это завжди змагання за некий кавалок простору. І ідеальна ситуація, звісно, було, як у кожного господаря був свій кавалок, і він що хоче, там і сіє. Але речаїстість життя така, що на кожному
прасторы ёсць, па крайней мере, некалькі жадаючых пасеяць, і кожны хоча сеяць нешта сваё. Сённяшняе Евангелие пакажа нам такую сітуацыю, што кавалак зямлі ёсць толькі адзін. Але сеяць там гаспадар, памагаюць яму там нехта, а ёсць такія таксама сеяльнікі, которые таксама сеяць на перакор, таму што таксама не хочацца. І ў гэтым кавалку зямлі з'яўляецца гэтай прасторай, з'яўляецца кожны чалавек і кожны з нас. Мы жывём у рэчаіснасці, у якой у нас хочуць засеяць розныя эмоцыі, сілы, асобы, як бы гэта не назваў. І таму пытанне нашага жыцця — это ўсё ж такі выбраць толькі того сапраўднага, хто сеяць пшаніцу. Толькі таму дазволіць сеяць. Згадзіцеся хіба з тым, што сёння які ўраджай будзе расці, залежыць ад таго, якія кнігі мы чытаем, якія інтэрнэт-рэсурсы чытаем, якія каналы глядзім, з кім размаўляем, пра што размаўляем, это ўсё мае значэнне. Асабліва падчас эпідэміі мы больш яскрава разумеем тое, што стан нашага здароўя залежыць ад таго, з якой дыстанцыі мы адносімся да нейкага іншага, сепіта нейкіх хвароб. Але гэта адносіцца не толькі да здароўя фізічнага, таксама наша здароўе псіхічна залежыць ад тым, з кім мы там размаўляем, ці пра што размаўляем. І таксама здароўе духоўнае залежыць ад таго, каму мы дазваляем сеяць. І рэчаіснае жыцця такое, што ўсё ж такі жадаючых сеяць вельмі шмат. І мы не ў стане аднолькава прывесці такую плоскую лінію, што у нас будзе сеяць толькі то і то. Нават калі мы глянем на сваё сэрца, на сваё мары, на свае там унутраны стан, то мы заўважым, што мы не заўсёды марым толькі пра пшаніцу. Усё ж такі у нашым жыцці часам гэтая пшаніца раптам становіцца каласом. А часам бывае, што і каласом становіцца пшаніца. Тое, што мы ў жыцці цэнім, праз нейкія гады, дзякуючы адлегласці да гэтага, мы можам заўважыць, што тое, што мы так даражылі, так бераглі ў нашым жыцці, так да чаго імкнуліся ці пра што марылі, на самой справе ніяк пшаніца не з'яўляецца. Усё гэта марнасць, которая больш не зможа шкоды ў нашым жыцці прычыніла, чым нейкіх дасягненняў у нашым жыцці атрымалася мець. І яшчэ адзін аспект гэтага сеявання ў тым, што чым больш мы пшаніцы маем у сваім жыцці, чым больш хрысціянскіх вартасцей маем у сваім жыцці, тым таксама больш паспяховымі мы з'яўляемся місіямі. Мы не толькі поле, которое нехта там засеяно. Мы заўсёды з'яўляемся полем, на котором нехта працуе або хоча працаваць. Але мы таксама з'яўляемся місіямі тымі, которые гэтыя зерні добрыя, якія сапраўдны гаспадар пасеяў, дзесьці там пакідае, разносіць. Таксама засеиваем на полях лёсаў іншых людзей. І гэта таксама, безумоўна, мае значэнне. Рэчаіснасць нашага жыцця сапраўды такая, што нейкія у нейкай ступені заўсёды спадарожнічаюць праўду з няправдай. Каб лёгка было адрозніць праўду ад няправды, то, безумоўна, можа, наша жыццё таксама было ў нейкай ступені прасцейшае. Але рэчаіснасць не такая, што у любых фразах, якія мы чуем, ёсць нейкая частка праўды і можа быць вялікая частка неправды. І адрозніць сёння, што з'яўляецца праўдай ці неправдай, вельмі часта мы не ў стане, мы не ўмеем гэта зрабіць. Той каласоўнік, які сёння, пра якое мы сёння чуем у Евангеліі, расліна, якая, кажа, была распаўсюджана ў Палестыне, да моманту, пакуль не нараджаліся ёй зёрны, ён нічым не адрозніваўся ад пшаніцы. Ён выглядаў так само. І таму, ўсё ж такі, з аднаго боку, Езус у сённяшнім Евангеліі паказвае нам рэчаіснасць жыцця, у якой мы жывём, што тут вельмі шмат розных уплываў, працаўнікоў, насёнаў, а з іншага боку, галоўная праўда, якую сёння паказвае Евангелие, это Божая міласэрдзе. Бог вельмі цярплівы да таго, каб не знішчаць добро чалавеку, а ў нейкай ступені нават згаджаецца на тое, каб і зло мела сваю гісторыю. Зло
має він не вживати письмо. Раніше пізніше, воно буде спалене, як кажуть внешні Євангелії. Зло завжди буде спалене, а пшениця – це те, що не має своєї межі, те, про що варто хватитися, те, що збирають і заховують, те, що варто помножати. Тому все ж таки, моє біологічне, безумовно, підказують про те, що коли пшениця російська ще нічого інше, особливо шкодне, то, безумовно, воно впливає на те, що кількість тої пшениці, кількість урожаю буде менше. Але я якраз сьогодні бачу Бога як того, якого не так цікавить кількість, урожайність, його більше цікавить, як максимально тих пшеницю заховати. Як є намного більше, я все ж таки не знищую. Навіть коли я не раз хочу до речаїсності, як наше життя, що часом ми вибираємо нечто ліпше, а часом горше. Але все ж таки для його важливо, щоб те, що ліпше, його дозрівало до кінця, щоб його не знищити раніше, щоб воно проносило свій плод навіть коли не 100 разів, коли тільки у 30. Але якщо може почати наше життя і з таким відсотком урожайності має важливість. Визнай нашу віру. Веровать в Бога. Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего башенного и небашенного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, первого семи годами, Бога от Бога, святого от святого, Бога сокровенного от Бога сокровенного, наружного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталось, и Он для нас, людей, и для нашего спасения, зашел с неба и вселился от Духа Святого, с Девы Марии, и ставший человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтским Пилате, был замученный и похован, и на третий день воскрес по Писанию, и взошел на небо, сядет праворучие Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померлых, и его царству не будет конца. Верую в Духа Святого, Пана и Животворцу, яки с Отца и Сына походит, якому разом с Отцом и Сыном належит поклонение и хвала, яки промовлял пространство, веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один хрост для отпущения грехов и шагаю воскрешение померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Умацованную Духом Святым вознесем к Иисуса Христа супольные молитвы и просьбы до Бога Отца. Молимся за святый костел, как он давал сучасному свету приклад едности и любви. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашу Айджин, как раз заступництво святых нашей земли, и она отримала Божию допомогу и благословение. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нехристиянский народ, как они познали каштовности, які объявил свету Иисус Христос. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за христианские семьи, как свою едность и моц Духа яны черпали з супольного уділу у Евхаристии. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, які знаходяться на відпочинку, как яны обновили свои силы и умацовались у веры. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о потребных ласках для всей нашей парафии. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, собранных коля алтаря Пана, как встреча с Христом в часе святой души, содейничали нашему собрату
радуйтеся, братья и сестры, как вы и вашу веру принял Бог, дайте Христу. Нехай Пан Бог прийме отряду з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костюму Своему. Мужчина муж, и ущерб веры справного заповеду, заменил один и досконалый ответ. И не дарай рано перед словом, я принял до справедливого Авеля и Езвети. Который, Божьего славного хвалу Твою величие, послужила усим на здоровье, через Христа, Пана. Пан с вами, И духом Твоим о гору сердца, узносим и давам, подякуем Пану Богу нашему, годно это и справедливо. Соправды годно это и справедливо, слушно, избавенно, как мы завжди і всюди Тобі складали подяку, Пане, святий Отче всемогутній Божий. У Тобі ми живем, рухаемся и снуем, и в нашем земном мандровании даже отчуваем Твою доброту и носим у себе задаток вечного життя. Буваючи перші дари Духа, ради якого Ти воскресив з мертвих віриться, ми сподіваємося приймати вічну уділу пасхальних таємниць. Тому звучіння ангела Ти на Тебе прославляє з радостю воскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутний, небо и земля, полные хвалы Твоей, глаза надающие, благословенный Твой, кто приходит в имя Соправды Боже, Ты святый, и справедливо хвалить Тебя чувство створения. Бог про Сына Твоего Пана нашего Иисуса Христа, действуя эмоцию Духа Святого, и все оживляешь и спекаешь, и неоспирно избираешь хорошее, как по восходу солнца и до захода Господа в имени Твоему чистую облекаешь. Тому, в едности с учим костела, утешение клиника Иисус Христос воскрес, и спасал на апостола Духа Святого во Христа, покорно молим Тебе. Освяти эмоцию Духа Твоего в этой дары, якие мы принесли Тебе на офиару, как стали сиятым телом и кровью Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, який нам наказал здесь снять между. Бо я на тою ножку його видачі не взяв хліб, і подяку Тебе складаючи благословив, ламав і роздавав своїм учням. Берите и ешьте из этого хлеба, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано. Подобным же на вечеру взял киrik и подяку Тебе складаючи благословил и подал своим учням. Берите и едите его все, бо это есть киrik крови моей нового и вечного заповедания. Якое за вас и за многих будет пролито 9 отпущений грехов, это чините на мою память. Это великое таинство. Обещание себе свою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего Христа. Пане, вспоминаешь добрую муку Твоего Сына, а так само Его чудовное воскресение в небо ушедшее, и читаешь от другого Христа, поддерживаешь складаю Тебе на Тебе живую и святую. Узрали прощено да Твоего костела, и прими его как верный, и Ты пожидал бы Твоего Сына. Дозволь, как неузнанное тело Твоего Сына, наполненное Духом Его
святым стали одним телом и одним духом. Нехай он сам учинит на свой скудальный завет, как назволит нас спадщину с выбранниками Твоими, наименнейшей Панной Богородицей Марии, со святыми Юзефом и Авраамом, со святыми апостолами Твоими, славными мужами, и ущими святыми, разоступны свояки, Господи, на Твою, не оставляй нам. Просим Тебе, Пане, некой этой оферы нашего поедания, принесем всему свету супокой и избавление. Будь ласково посылать в вере и любови престол Твой, який перегребой на земле со слугой Твоим, Папом нашим Франциском, Бискупом нашим Тадеушем, Бискупом Юрием, Бискупом Александром, с ущими бискупами, ущим духовенством и ущим народом Твоим. Будь милостив на просьбу в этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобой. О добрый помощь, ласково земля с собой учи, прощение посвяти детей. Наших помилуй братов и сестер, и учи, кто ласку Твою дошел с этого свету, милостиво прими благодатство Твое, ими сподеющим быть, как разом с ними завсюду радоваться Твоей хвале. Раз Христа Пана нашего, прежде водою и свет, и всякими добро. Раз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, в едности Духа и Святого, вся пошана и хвала, разрушение, веки вечные. Молимся для Отца Небесного и научу на свете.
дверах и стукаю, коли кто почует мой голос и отчинит двери, и я войду на его и буду вечерять и мое со мной. Пятницу 24 летнего
Свод 25 липня, свято Святого Якуба Апостола. Заходжу мужів до молитви можна від нашого мостика Валерія Янушкевича, який зараз розпрацьовує внутрішнє здоров'я нашої святині. Робиш пригадку, що долучиться до молитви нашої каплиці, можна про YouTube канал, неділю 2018, напротив тисячі душа, через 12 неділю. Ахвірування на будову нашої святині можна здійснити під Христомари. У ближайшую субботу в нашу святыню прибирают парафияне Звездские Копища и микрорайона Новая Правая. На тыдень святкования, працы и обовязки примите Божие благословение. И рожите детей своих